Ми, українці, і наші партнери віримо в перемогу України у війні. Але що таке для нас перемога? Вихід на кордони 91-го року, капітуляція Російської Федерації. А як щодо стародавнього принципу перемоги, Карфаген має бути зруйнований? Розвал Росії. Чи можливий це сценарій? Чи необхідний він нам? І чи прийнятний для Заходу або навіть світу? Це рубрика «Акцент». Мене звати Олексій Фадєєв. І акцент сьогодні ми робимо на питанні, чи повинен бути зруйнований сучасний Карфаген. Тобто, чи розпад Росії є необхідною умовою перемоги України. Ну, а говорити про це ми будемо сьогодні з гостями в студії. Це, по-перше, Володимир Фесенко, політичний експерт. Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Добрий вечір, панове. Добрий день. Отже, панове, насамперед питання. Пане Володимир, напевно, для вас, так, для розгону, що називається, якою ви бачите перемогу України? Ну, крім виходу на кордони 91-го року, це офіційна мета, яку підтримує більше українців. Я думаю, що нам дійсно для того, щоб не було повторення війни, а це ризик, який буде існувати, війни і нової агресії з боку російської влади, особливо, якщо залишиться, якщо не сам Путін, то путінський режим, навіть без Путіна. Нам потрібні внутрішні зміни в Росії. Дійсно, багато хто в Україні вважає, що найкращий варіант – це розвал, розкол Росії, але ну, треба оцінювати, на даний момент це, скажімо так, не найбільш вірогідний варіант. Я б сказав, враховуючи також позицію і Заходу, і Китаю, що для нас важливо, щоб, і це буде умовою перемоги, щоб відбулася деімперіалізація Росії. Навіть там в дискусіях з деякими колегами з Європи ми знайшли правильну формулу. Має відбутися децентралізація Росії. Оце те, що влаштує і Україну, і я думаю, що і російську опозицію також. От це головне, щоб Росія не виступала. Децентралізація. Да, децентралізація і деімперіалізація. Да. Так. Пане Ілля, ви погоджуєтеся з тим, що в Росії мають відбутися певні зміни, а також, чи ви погодитеся з твердженням, якби я вам сказав, що розпад Росії є необхідною умовою перемоги України? Необхідною – ні. З цим я б не погоджувався. Чи це ймовірно? Так, це ймовірно. Це може відбутися. Але я вважаю, що ймовірність цього я б оцінив би нижче, ніж там 20%. Тобто є певні регіони, які можуть насправді відокремлятись, і де ймовірність висока. Це Чечня, може бути Якутія, може бути там Тива. Далекий Схід? Я вважаю, що ні. Я вважаю, що ні. Там психологія людей і взагалі ставлення еліт, вони там зовсім інші. Тобто там нема такої користі для того, щоб відокремлюватись. І тому я вважаю, що взагалі, ну навіть якщо усі національні республіки відокремляться, це 20% населення Російської Федерації. Тобто переважний характер Росії, він буде збереженим. І тому я б єдине, з чим би там не погоджувався, децентралізація це необхідне. Але головне – це деімперіалізація, щоб імперії більш не було. Тому що саме імперія погрожує сусідям, і це треба нейтралізувати. Ну, от знову ж до тієї тези, яку висловив пан Володимир, про те, що децентралізація, деімперіалізація. Децентралізація. А чи не може бути такого, що Росія, сама по собі, сучасна Росія, вона побудована таким чином, що вона не може існувати децентралізованою. І це і призведе, стане першим тригером, як зараз кажуть, призведе до якоїсь там ланцюгової реакції, і це, зрештою, може призвести до параду суверенітетів, розпаду і так далі. Ну, знову я вважаю, що ні, тому що повинна бути носія цих сепаратистських настроїв. А ми зараз, ми там бачимо, є там певні дуже невеличкі рухи в різних там національних республіках Росії, але навіть в Сибиру, ну це дуже-дуже невеликий тиск з точки зору там населення. Тут головне є позиція еліт. І якщо еліти будуть зацікавлені від окремлення, тому що коли розпадався Радянський Союз, ну це було ставлення еліт. Навіть в Україні
що було головним? Там позиція руху чи позиція Кравчука, так з колишніх комуністичних еліт? Абсолютно. Ось саме так. А всередині Росії я таких просто зараз не бачу. Тобто, на прикладі України ви хочете сказати, що коли еліти бачать для себе можливість бути елітами незалежного утворення певного, скажімо так, утворення, сутності якоїсь, так? То тоді є цей імпульс, правда? Так само. Тобто в Якутії, наприклад, там еліта достатньо така заможня і незалежна сама по себе. І там достатньо там природних ресурсів, які вони можуть використовувати. Тобто еліти Якутії до того готові. В Чечні інша ситуація, тому що вони воювали. І там і населення прагне цього. А в інших регіонах такого немає. Татарстан, ну, він знаходиться всередині Російської Федерації. Тобто, якщо у нього буде можливість отримати кордони з будь-кимось там іншим, може бути, тоді вони почнуть про це думати. Але зараз вони будуть намагатися навпаки посилити свій вплив всередині Російської Федерації, а не відокремлюватися. А, панове, я би хотів вам сказати, що от ми зараз вас послухали, і в принципі з цим можна погодитися, але так само не можна не погоджуватися з тими людьми, які вважають, якщо не за доцільне, то принаймні за ймовірне таке явище, як розпад Росії. Я зараз пропоную подивитися сюжет, нас підготувала наша редакторська група, в особі одного редактора, дуже цікавий сюжет на цю тему, і от прошу, ми зараз його подивимось. Зізнайтесь, ви теж уявляли, як вона розвалюється? Так, да, дуже легко. Питання на скільки частин? І скільки часу це може зайняти? Произойти це должно по многим причинам. Яким? Спробуємо їх проаналізувати і прорахуємо сценарій можливого розпаду РФ. Путін все зробив за останні 20 років для того, щоб розкол в Росії йшов. Росія – це постімперія, яка має ще імперські конвульсії, але вже немає імперської сили, немає імперського майбутнього. Та й взагалі майбутнього імперії немає. Це неодноразово нам продемонструвала історія. Вони розвалюються. І відбувається це зовсім по-різному. Дуже швидко і раптово, і навпаки, повільно, через паради суверенітетів і постійні війни за вплив. Часто колишній центр імперії намагається повернути усі землі, як от Москва зараз. Але РФ – це атавізм імперії. Їй би самі не розвалитися, а ризики є. Я не знаю даже, сможет ли сохраниться такой этнос, как русский народ. Ну, будут московиты какие-нибудь там, уральцы и так далее. Ну, это же все в планах было. Злочинний Захід. Він усюди і, звісно, готує розвал Росії. Кремлівський диктатор зізнався, що розпад РФ цілком імовірний, якщо так звану СВО до кінця не довести. Те, що Путін сказав, це дійсно його страх. Єдине, що він про нього раніше не говорив, щоб, що називається, не навлєч біду, то зараз він це говорить, щоб мобілізувати всіх росіян. Бо батьківщина ж, мовляв, у небезпеці. Але чи має ця фобія Путіна підґрунтя? Чи може Російська Федерація розвалитися? Путін все сделал за последние 20 лет для того, чтобы раскол в России шел, пытаясь ее скрепить как можно жестче, он на самом деле разрушил основы федерации, на которых страна держалась. Ну, скорее всего, развал начнется именно с малых этносов, таких как жители Северного Кавказа и прочих. Это ингуши, это дагестанцы. Почему? Потому что, в частности, дагестанцы тоже имеют этот опыт. Они всегда страдали от гнета российского собака именно по причине того, что они помогали всем чеченцам, которые воевали, и не только чеченцам, которые воевали за независимость. Іслам Білакіїв – речник добровольчого чеченського батальйону. Зараз його побратими боронять нашу державу на Сході. Про батьківщину Іслама і Ічкерію ми поговоримо трохи згодом, а зараз – Дагестан. Так, там теж була війна у 99-му. Щоб урегулювати конфлікт, навіть Путін прилетів. Щоправда, тоді він був прем'єром, але візит фактично був його передвиборчою кампанією. Ви знаєте, що я хочу сказати? Що йде боротьба по существу за цілісність російського государства. І у нас з вами небольшой выбор. Нам нужно добиться положительного результата.
Це результат, про який говорив Путін. Друга російсько-чеченська війна або перша закінчилася поразкою Росії. Вони пролили дуже багато крові мирних людей. І задача, яка була поставлена перед їх воєнною машиною, не виконана. Другу війну Путін виграв гаманцем. Зараз Чечня утримується за рахунок Москви. Тож, чи можлива автономія регіону, поки при владі Кадиров? Він не може сказати, що я був з Росії, тепер я зрозумів, що Росія враг, давайте я тепер буду боротися опять за незалежність. Він не може цього сказати, тому що слишком много предательства, слишком много крови на его руках. Он лично людей пытал, он лично людей грабил, он убивал. При этом я думаю, что значительная часть чеченских полевых командиров не захочет отделяться от России. Это слишком большие деньги, это слишком выгодно. Более вероятно, как раз другие регионы. А скорее речь будет идти в первую очередь о Дагестане. Тобто два регіони, які можуть здетонувати. А що далі? Чи може піти ланцюгова реакція? Сибір – це окрема держава. Дагестан – це окрема держава. Ічкерія – це окрема держава. Якутія – це окрема держава. І Московія – це окрема держава. Краснодар готовий. Класне, мощне аграрне, значить, утворення, яке буде під впливом Туреччини, але може бути достатньо самостійним. Далі ми бачимо Татарстан – ідеальна історія. Гроші свої є, своя самоідентифікація, своя інша релігія – легко. Та чи зможуть ці регіони бути абсолютно самостійними? Дивіться в мапу, там є всі відповіді. Ось вона, вже знаменита карта Буданова. На ній є і частина незалежних в майбутньому країн, і землі, що належатимуть іншим державам. Ка – це Китай. Курили знову будуть у Японії. Калінінград повернеться до Німеччини. Це не те, що ми їм підготували, це те, до чого вони себе довели. Але це насправді їхнє майбутнє. І більш того, вони про це знають. Всі розуміють, що це майбутнє реальне. І воно буде чи офіційно розділено, або буде неофіційно, просто під впливом. Можна ділити на 4, можна віддати Туреччині, але не ядерні частини Кавказу. Там ядерних боєголовок нема. На китайському, американському, європейському напрямку є. А тим трьом під ядерні гарантії їхніх країн віддати ці частини як фасилітет для управління. Це можливо. Можливим є іще один варіант. Громадянська війна з приватними арміями. Після кривавої участі у війні ПВК «Вагнер» про створення своїх збройних сил задумалися в різних регіонах Росії. Ці регіони будуть вести себе більш самостоятельно, но скорее не как отдельные регионы, а просто на территории России будет действовать большое количество, по сути дела, банков, таких вот частных армий. Нет, при этом страна де-юре будет оставаться единой, а де-факто будет частичная потеря суверенитета. Чи можливі усі ці процеси в РФ, приміром, завтра? Ні. Але напад на Україну для Росії став кроком фатальним і першим на шляху до розпаду. Богдан Вербицький, Сергій Килимник та Олег Невідомський. Подробиці телеканали «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Панове, ми подивилися на цілу низку думок з приводу можливого розвалу Росії. І деякі з тих спікерів, котрих ми бачили в сюжеті, так викликають в українського суспільства, ну, м'яко кажучи, якщо не просто пізнавання, то повагу. Наприклад, Кирило Буданов. І у зв'язку з цим у мене питання. От ми з вами перед сюжетом говорили про деякі, ну, скажімо так, очевидні, прагматичні причини або там підстави для розпаду Росії. Скажіть, будь ласка, ті аргументи, котрі були наведені в сюжеті, чи здаються, видаються вони вам достатніми для того, щоб, знову таки повторю фінал, у далекій перспективі призвести до якоїсь такої зміни розпаду? Дивіться, ну, по-перше, ви самі кажете, в далекій перспективі. Далекій перспективі. Але в далекій перспективі може бути по-різному. Треба розуміти одну просту річ. От якщо ми говоримо саме про сценарій розпаду Росії, да, а скоріше за все, може бути лише частковий розпад. От я цей сценарій вважаю більш вірогідним, ніж варіант повного розпаду. От, скажімо так, на шматки розділення. Поки що всі серйозні, я підкреслюю, всі серйозні експерти, які займаються саме Росією, вважають сценарій повного розпаду вкрай маловірогідним. Навіть частковий розпад може відбутися в тому випадку, якщо відбудеться максимально глибока і масштабна внутрішньополітична криза в Росії. Оце перша і головна передумова. Автоматично просто так це не відбудеться. От про
Дагестан згадували, навіть Чечня. Чечня зараз жирує, просто отримує данину з боку путінського режиму. Про Дагестан. Дагестанські еліти, колись Абдулатіпов, мені здається, сказав, дуже добре, да, нас туди недобровільно брали і добровільно ми виходити не будемо. Да. Вони теж отримують там певні зиски. І там, ну, Дагестан – це теж багате етнічне утворення, там немає єдиного суб'єкту, там внутрішні протиріччя. От по Татарстану, я згоден, один з небагатьох суб'єктів, який має дійсно і власну ідентичність, еліти самодостатньо. Чому я про це кажу? Тому що в абсолютній більшості суб'єктів Російської Федерації зараз керують варяги. Абсолютно. 90% варяги, призначенці Путіна, не місцеві, які так, не мають відношення до місцевих еліт. Еліти ще й економічно залежні від центрального бюджету. А от якщо почнеться ланцюгова реакція внутрішньополітичної кризи, зокрема, от війна всіх проти всіх, тоді, да, місцеві еліти змушені будуть думати про виживання власними силами. Але якою може бути мапа майбутня Росії, я думаю, зараз передбачити неможливо. Тому я кажу, я більше вірю от в цей сценарій децентралізації, тому що це, по-перше, це буде вигідно великим гравцям, тому що це керовний процес. Далі, всередині Росії той же самий Татарстан. Їм буде вигідно стати, зберігаючись частиною Російської Федерації, але бути таким, як, наприклад, Казахстан. Мати контроль над власними ресурсами, контролювати їх, зберігати, розвивати власну ідентичність всередині. Думаю, навіть не Російська Федерація, це буде більше схоже на конфедерацію. І оце, чому деімперіалізація може статися лише за цих умов. Ви зараз описуєте схему СНД. Да, щось схоже. Але СНД схоже. Не цілісний, якби, і за 30 років існування, ну, зазнав. Дивіться, дуже. Це так. Але ж кажу, ми не знаємо, як це буде розвиватися. Зараз от для того, щоб такі сценарії, вони були в тому чи іншому вигляді реалізовані, потрібно, по-перше, щоб відбулася військова перемога України, це перша умова. По-друге, щоб почалися внутрішні тектонічні процеси всередині самої Росії. Якщо там буде зберігатися той чи інший режим, схожий на режим Путіна, ну, тоді, на жаль, і проблеми будуть. Тоді нам треба буде готуватися до довготривалого протистояння з російською владою. Я прихильник того, щоб, знаєте, не гратися в привабливі фантазії і утопії, от в такі мапи, а готуватися до різних сценаріїв, співпрацювати з російською опозицією, тому що, я думаю, спільний інтерес, який у нас є, це перетворення самої Росії, поступова демократизація Росії, децентралізація і так далі. Да. Тому що тоді, да, і ризик війни, якщо не, ну, як мінімум буде менше, а можливо зникне взагалі. А просто думати, от розвал і все, воно автоматично не станеться. І тому нам краще займатися більш реалістичними сценаріями нашого впливу на внутрішню ситуацію в Росії. Так, це зрозуміло. Пане Ілля, ви ж, я сподіваюся, розумієте, що от ці, якби, фантазії, та, умовно кажучи, вони насправді продиктовані, вони мають під собою підстави. Українське суспільство, воно мало того, що воно спочатку було налякане, а тепер воно розлючене. І це те, чого ми хочемо, але, ну, це не факт, що це правильно, так? Тому що є прагматичні якісь абсолютно і практичні способи це зробити. Скажіть, будь ласка, чи є у вас бачення Росії майбутнього? Вибачте, що я так вже прекрасною, я при цьому не сказав, просто Росії майбутнього. За такою, яка би не становила загрозу, зокрема, Україні, сусідам і, зокрема, Україні. Якою би вона могла бути, не розвалившись, як ви кажете, або трансформувавшись? Ну, перш за все, я хочу казати, що боїтесь своїх бажань. І треба керуватися, там раціо, а не емоціями. І зараз я вважаю, що українське суспільство, воно, звичайно, через війну, через втрати, через усі ці жахи, які ми спостерігаємо кожен день, вони, звичайно, переважна більшість керуються емоціями. Але нам потрібно думати, що буде врешті-решт з точки зору користі для України. Що буде потрібно? Потрібно бути, щоб Росія ніколи не могла напасти знову. По-друге, потрібні репарації на відновлення України.
Якщо буде реалізований сценарій розпаду, я згодний з паном Володимиром, що це розпад може відбутися як результат громадянської війни, а як не джерело громадянської війни. Якщо почнеться дестабілізація через будь-які причини, тоді там вже регіональні еліти можуть там думати, окей, то, ну, якщо менше, там давайте збережемо, що ми вже маємо, і відокремлюватися. Але не навпаки. Так ось, про репарації. Хто буде їх платити? Ну, якщо вірити Марку Фейгіну, то репарації можуть бути розділені у відсотковому, якби, ну, між цими новими суб'єктами. Це такий план, ну, я просто уявляю. Я просто себе відповідаю цитату. Там так? Татарстан, так? Ну, так. Тобто, ми це не починали, ми не мали впливу на це рішення. Ми втратили найбільш відсоток своїх жителів на цій війні, коли там москвичі сиділи вдома. Чому ми повинні сплачувати за це? Ну, це просто неймовірно. Неймовірність цього рівна нулю. Так. Просто нулю. Окей, прийнято. З точки зору майбутнього, ну, нам треба зрозуміти, Україна буде країною-переможцем. Тобто та адміністрація, перехідна адміністрація, яка буде побудована в Росії, вона буде будуватися під керівництвом України. Якщо ми не будемо це робити, це зроблять Сполучені Штати, там, Великобританія та усі інші. Але хтось буде це робити, тому що буде військова поразка. І, звичайно, тут не буде там окупаційних сил всередині Росії, але буде хтось, хто буде зібраний з боку України чи з боку Сполучених Штатів, там колективного заходу, який буде керувати країною. Тому нам і треба ставити завдання, що треба зробити, щоб більш Росія не змогла напасти, щоб вона була перетворена на безпечну і сучасну країну. Як це? Ну, перш за все, це децентралізація. Це, ну, я вважаю, що це головне. Демілітаризація. Денуклеаризація. І денуклеаризація. Ну, це головні три умови, на яких нам треба натискати. Угу. Тобто цю ядерну дубину треба відібрати у Кремля? Ну, звичайно, можливість напасти треба а яким відібрати. Чином? Добре, окей, відкладемо в бік. А яким чином ви бачите децентралізацію Росії? Що на місці нинішньої РФ має виникнути таке? Як це може називатися? Як це може існувати і як воно буде влаштовано? Ну, бодай так, крупним блочком. Російська Федерація за назвою є федерацією. Треба наповнити це реальним змістом. Да, оце питання вже і до, скажімо так, адміністрації перехідного періоду, якщо її розглядати, і до самих місцевих еліт. Я думаю, що як тільки з'являться умови для такої можливості, то от варто стимулювати, щоб вони забирали, як там Єльцин казав, беріть суверенітету стільки, скільки потрібно. Згадайте його фрази 90-х років. Щоб вони брали собі більше суверенітету, щоб почався процес цієї федералізації знизу. Не тільки згори, але й знизу. А ось тут у нас є дуже велика різниця в ставленні. Тому що я вважаю, що самі підхід Єльцину, беріть суверенітету, це було погано, тому що він як цар надавав регіонам суверенітет. І як надав, так можна і зібрати. Треба навпаки, треба, щоб регіони зібралися і створили новий центр. Тому я вважаю, що Російська Федерація як країна повинна припинити своє існування. Але просто знизу, якщо зібралася, це якраз знизу. Знизу, да, знизу, да, знизу. Да. Тобто це повинна бути не угода центру з регіонами, а регіонів, один між іншим, з створенням нового центру. І тому реформу я починав з муніципального рівня. І ті перехідний період, який ми там уявляємо себе на з'їзді народних депутатів, що це буде 2 роки. Перший рік – це будуть муніципальні вибори, створення муніципальних органів самоврядування. Потім нова конституція, і ця нова конституція і є новий федеративний перший рік формування органів місцевого самоврядування. Звідки береться нова конституція? Да, хто її виписує? Звідки? Ну, є пропозиція з боку з'їзду, як початок дискусії. Тобто спочатку громади.
Потім вони збираються в більш... Ні, громади, це вже регіони. Тому так, що регіони. Громади, вони відокремлені від регіонів. Це місцеве самоврядування. І пам'ятається, що зараз еліти, це еліти, регіональні еліти, які призначені Путіним. Абсолютно. Тому потрібен певний час, щоб усі ці там національні рухи, там регіоналістські якісь там політичні рухи, щоб вони перетворили нову регіональну владу. І це можна робити виключно, якщо вони будуть мати мандат, який вони отримують на місцевих виборах. Тому спочатку місцеві вибори... А яке місце в цій схемі буде відведено батальйону «Свободна Росія»? А це демілітаризація. Ага. Це демілітаризація. Хто ж повинен це робити? І вся правоохоронна система, хто ж повинен це робити? Пане Ілля, виглядає привабливо, але дозвольте мені нагадати дещо. Угу. Ми вже бачили, і навіть я пам'ятаю, хоча я був там, тим не менше, демократичні процеси в Росії. Ми бачили ейфорію на Заході. Ми бачили, і ми всі чули, значить, чудово, значить, Window Change у виконанні групи Scorpions, яка крутилася там, я не знаю, з усіх репродукторів, значить, і коли там падала Берлінська стіна, і, здається, в Москві вони виступали. І це все, зрештою, накрилося Путіним. Дьявол, і навіть губернатор, він в дрібницях. От які тому, дрібниці треба не допустити? Саме зараз треба вже написати у все нове законодавство. Написати, хто, перевірити. Як і де? Ну, ми зараз пишемо це на з'їзді народних депутатів, і ми підтримуємося Україною, тому що в українському уряді багато людей, які це розуміють, угу, що це треба робити. Які працюють над тим, щоб створити з Росії, якби не країну-агресорку, так, а країну... Так, тому що якщо відбудеться розпад, ну він відбудеться і без нас. Угу. Ну він просто відбудеться. Угу. А якщо все буде не розпад, а якщо буде нова влада, то давайте проєктувати, яка ця влада може бути. Давайте проєктувати це нове законодавство. Давайте зробимо його спільно. Угу. І тому ми будемо точно розуміти, що буде відбуватися усі наступні роки. Тому що сучасне російське законодавство, воно побазовано на Конституції 93-го року, якою, як ми пам'ятаємо, було отримано після розстрілу Білого будинку, тобто колишнього парламенту Російської Федерації, тобто через заколот. Після путча, так. І це дуже погано, це було підтримано усіма іншими країнами. Але а який ви ще уряд хочете побудувати, якщо він почався з крови і заколоту? Угу. Ну, ви побудували те, що все хотіли. Але зараз потрібно це робити по-іншому. І це наша спільна справа. Ще раз це підкреслюю. А хто буде замість Путіна? А замість Путіна нікого не буде, тому що ми знищимо посаду президента. Це буде справжня парламентська республіка. Угу. Пане Володимире, як ви вважаєте, от українці пристануть на такі пропозиції, на таке бачення? Чи готові наші люди зараз, ну, якби, окей, чи готове наше суспільство і відтак наша держава, би сказати, вибудовувати нові стосунки от з такою новою Росією? І що треба, щоб відбулося, щоб ми знову довіряли? Ну, принаймні, не довіряли, якщо ви розумієте. Ну, я ще раз повторю свою тезу. Нам треба бути готовими до різних сценаріїв. Да. І це сценарій, я б сказав, такий близький до оптимального. Да. І саме тому потрібно тримати контакт з різними прошарками російської опозиції. І, скажімо так, тримати руку на пульсі і, можливо, на деякі процеси і впливати. І тому от я згоден, да, вже оці параметри, які у нас пролунали, і децентралізація, демілітаризація, денуклеаризація, я думаю, це те, що влаштує і Україну, і, скажімо так, інших центрів впливу. Тому що от сьогодні, ну, скажімо так, от ми знаємо, що, скажімо так, Захід, як і в 91-му році, так і зараз,
він не дуже зацікавлений в розпаді Росії. Саме із-за того, що є проблеми ядерної зброї. Що тоді, що зараз, да. Краще хай буде один суб'єкт, який контролює ядерну зброю, ніж буде стихійний процес розпаду і невідомо, що з цією ядерною зброєю буде. Ну, нормальна лінійна логіка. Є Китай, який буде впливати на процеси. Да, і це теж треба брати до уваги. Тому дійсно от треба виходити з таких моделей, які будуть нас влаштовувати, і не тільки нас, да, щоб вони влаштовували міжнародне співтовариство, зокрема і наших західних партнерів. І потрібно, от я думаю, що особливу увагу треба приділяти саме перехідному періоду. Тому що от саме тоді будуть закладатися, скажімо так, передумови того, як Росія буде далі розвиватися. От я в чому бачу ризики. Тут же справа не в тому, яка модель приваблива для нас. От ми її окреслили. Але от демократія, ви згадали, що відбувалося з російською демократією. Але от зараз сценарій, який обговорюється навіть в російській опозиції. От припустимо собі, через певний час там проходять вибори, демократичні вибори в Росії. І на цих виборах, як в 90-ті роки комуністи да, були лідерами, так ну, от на цих початку виборах... Навіть Жириновський. Да, і Жириновський, хоча 93-й рік Жириновський, да, я пам'ятаю, ця зимита фраза «Росія, ти здуріла», да, коли, да, яку сказав Карякін, да, Карякін, да, відомий російський літератор, інтелігент і демократ. Да. От він не міг це повірити, що таке могло статися. А потім ще й комуністи з'явилися. І тут реванш з боку постпутінських сил. Да, частина виборців, чимала частина виборців, ну те, що називають веймарський синдром. В разі поразки, проблеми соціально-економічні і так далі, да, туга за сильною владою, яка була раніше, за скрепами. Да. От давайте підтримуємо реваншистів. От на сьогодні, згідно там, різних соціологічних оцінок, прямі прихильники війни, там, умовно, 15-20%, прихильники опозиції теж 15-20%, правда, багато виїхало. Ці люди повернуться. Але основна маса – це болото. От те саме, як тоді казали в часи перебудови, агресивно послушне більшинство. От що з ним робити? Да, вони можуть бути лояльними певний час, якійсь новій владі. Тут важливо, от чому я кажу, що сценарій розпаду, він здається привабливим, але не дай Бог, якщо цей розпад буде стихійним. Тому що прояви внутрішньої війни, вони можуть і нас зачіпати, для нас створювати проблеми. Тому важливо, щоб ці перехідні процеси були достатньо керованими. І от тут треба подумати над тим, щоб дійсно навіть через демократичні механізми не відбулося реваншу цих постпутінських сил, імперських сил. Тому що ризик такий дивіться, достатньо великий. Дивіться, реванш постпутінських сил може виглядати і таким чином. Окрім усіх гравців, умовно кажучи, яких ми перерахували, ми не, якби, не звернули увагу знову на одного дуже потужного гравця. А це спецслужби. Колишні радянські, котрі нормально абсолютно пережили єльцинські часи, вичекали час і вивели свого ставленика. Ну, наскільки це офіційно, можливо, ви знаєте якийсь інший там секрет, але офіційна версія така. Яким чином подолати владу таємних оцих спецслужб, котрі, здається, ну, якщо не все могутні на території Росії, то принаймні дуже могутні? Вони могутні, але вони не такі могутні, як зараз наше ставлення зовні Російської Федерації. Вони могутні зараз, тому що вони накачані грошами і підтримані владою. Але не вони сформували владу, влада сформувала їх. Вони не були зруйнованими в 91-му році, і це було дуже погано, тому що нам потрібна... Це звичайна помилка. Там нам потрібна люстрація, нам потрібно оприлюднити перелік усіх тих агентів, які співпрацювали з спецслужбами в політичному сенсі. Так, абсолютно. І це ми зробимо. І ця люстрація, вона буде дуже широкою. Там ми, наша оцінка зараз, що там буде приблизно там 1,5-2 мільйони людей, які тобто підпадають під ще одна ція, так? Де мілітаризація, децентралізація, денуклеаризація, ілюстрація. Це не мета. Це інструмент. Ну, так. Це інструмент. Просто і це навіть з моєї точки зору, це такий національний компроміс.
Тобто ми кажемо людям, ми вас не караємо, тобто ми не саджаємо вас до в'язниці, але ми відокремлюємо вас до будь-яких урядових справ, до будь-якої публічної діяльності. І це стосується навіть там артистів, які там пропагандували цю війну. Ну і, звичайно, там урядовців, там депутатів. Пане Ілля, я, ймовірно, там емоційно реагую на деякі сенси. Ви зараз сказали, ми не караємо вас. І я згадав про таку річ. А що буде з тими людьми, котрі заслуговують на покарання? Наприклад, з тими воєнними злочинцями, котрі... Вони їдуть до міжнародного трибуналу. Що, всі буряти повністю, котрі гвалтували Бучу? Ну, командири, ну, навіть в Нюрнберзькому трибуналі скільки людей були засуджені? Там декілька сотень людей. Ну, в нашому випадку може бути це там тисячі людей. Але ну навіть технічно вони не зможуть. Тобто нова російська влада чи нова Росія має гарантувати правосуддя над цими людьми? Звичайно, 100%. Карати, до речі, карати, да, можемо і ми, і наша правова судова система, особливо рядових злочинців, по тих людях, які ухвалювали рішення. Потрібно міжнародне правосуддя. Да. Це безумовно, просто питання безумовно. Справедливості в широкому контексті. Да, це і покарання за агресію, і за ну для тих людей, хто віддавав накази. А от для рядових злочинців, я думаю, що це може зробити і українська права машина, і да, тут нічого не заважає. Я, до речі, таку думку чув і від західних юристів. Але от щодо, я хочу теж пару слів сказати, щодо спецслужб. Ну, розумієте, коли ми моделюємо ситуацію, можна звертатися і до історичного досвіду, зокрема і російського. Як було раніше в складних епохах, коли вода була персоніфікована влада, і от там от помирає Сталін. Да. Здавалося б, теж. Тоді, ну, що таке там, ну, НКВД, яке керувало майже всім, за цією логікою, тоді переможцем мав би стати Берія. Да. Але об'єдналися не прямо, опосередковано. Саме тому вони об'єдналися. Да. Я чому про це кажу? Що спочатку, я думаю, от дуже добре, що от і в російській опозиції ця дискусія йде. Має бути дійсно перехідний період, коли навіть частина еліт, які зараз при владі, але які розуміють, що Росія опинилася просто в халепі, в глухому куті, треба з цього виходити. Да, що вони мають сформувати якесь колективне керівництво, колективне, да, де можуть бути і представники спецслужб, які ну, теж зрозуміло, що сталося щось неправильне. Да. І поступово почнуть виводити Росію от, від нинішніх проблем. Така умовна, м'яка, можлива, непряма, але депутінізація. А от наступний крок, він дуже важливий, це вибори. Да. І або от вже перехідний період до формування нової політичної системи. І от тут вже та російська опозиція, яка має повернутися, вона має сказати своє слово і вплинути на тих людей, які можуть бути тими, хто після Путіна. І я думаю, що все ж таки, от, я не вірю в сценарій, коли це буде, знаєте, новий режим спецслужб. Вони не зможуть керувати Росією нормально. От навіть зараз, якщо б умовно не було Набіуліна і там і деяких інших людей в російській владі, чи зміг би сам Путін чи Патрушев забезпечити, скажімо так, режим стабільно? Я дуже дуже простий, бо при державний апарат має тиск з боку КДБ. В Радянському Союзі на території України був набагато більш міцним, ніж в Росії. І у нас з'явився Путін, і з'явилися усі ці спецслужби. У вас би був Медведчук, і у вас би було все таке саме. Але нема Медведчука, і все йде по-іншому. Так що я б не перебільшував цей фактор. І, до речі, я вбачаюсь, да, але я от теж от просто в цю тему. Да. Люди в спецслужбах можуть бути різними. Да. Євген Кирилович Марчук покійний, да, він теж був в КДБ, да, але разом із Кравчуком, потім разом з Кучмою, він, в принципі, забезпечив нормальний, мирний перехід України до незалежності, до суверенітету. Да. Ну, і тому, доклався до формування нової структури. Тому належність до КДБ, там колишнього, або там до якихось нинішніх спецслужб, це ще не вирок. Да. Тут потрібно, да, який світогляд у людини, да, чи прагне вона реальних змін, чи вона хоче відтворювати от той же режим, який зараз є в Росії.
Панове, у нас залишається буквально 5 хвилин ефірного часу, але мені здається, що вистачить на один сенс. Ми говоримо про внутрішні процеси, але ми поки що не говорили про зовнішніх гравців. Ми говорили про сили Заходу, але є, наприклад, ще Китай. От просто ці хвилини, коли ми з вами це розмовляємо, десь там далеко в Москві, товариш Сі цілує в дьосна, значить, товариша Пу, і, значить, всячески наслаждається. Да, руки, да, так, да. І так далі. А я до того, що, ну, наприклад, Китай. Не є великим там откровенням те, що Китай, в принципі, його влаштовує Путін. Вони знають, це Путін, з ним можна домовлятися або не домовлятися. В будь-якому разі, оце та там ручка, перемикач, яким можна керувати, чи там, я не знаю, не керувати, з якого можна щось дістати. Це відома і передбачувана ситуація для Китаю. А для Китаю це важливо, для китайської ментальності і для китайської політики. Чи влаштує Китай кардинальна заміна влади і взагалі устрою в Росії? Ну, розпад Росії, звичайно, головним бенефіціаром розпаду Росії буде саме безумовно. Китай. І чи вдасться він до реванш? І саме тому Сполучені Штати категорично проти розпаду Росії. Угу. Це не тільки тому, що там ядерна зброя і все таке інше. Вони не зацікавлені в посиленні Китаю, і вони вважають, що це більш важливий пріоритет для них, ніж навіть перемога України. Щоб в разі розвалу Росії набутки Китаю посилять Китай. Так, і саме тому я вважаю, що мати такий усвідомлений стратегічний план майбутнього Росії для України – це дуже важливо для перемоги. Угу. Саме тому, що це стримує надавання зброї для України. Тому що Сполучені Штати залякані, що в випадку остаточної перемоги України, що цей процес може бути недостатньо керованим, і що бенефіціаром буде Китай. Так. Я додам, знаєте, так, цікаву історичну паралель. От якщо ми кажемо, да, в чому зацікавлений Китай. Да, вони формально зараз не зацікавлені в розпаді Росії. Але якщо да, почнеться стихійний розпад, да, падіння режиму, я маю да, да, падіння режиму. Але, розумієте, Китай буде діяти за обставинами. Безумовно. І отут я нагадаю цікаву історичну паралель. За декілька місяців до розпаду Радянського Союзу і до путчу в серпні 91-го року приїжджав до Москви на зустріч з Горбачовим, тодішній китайський лідер. Якщо не помиляюсь, Цзян Цзімін. Да. Ну і що? І через декілька місяців от Радянського Союзу не стало. Да. Ну, Китай, але Китай був в іншому інакшим, стані. Да, так, інакшим, абсолютно. Не таким потужним і так далі. Да. Але тим не менш, Китай прийняв нову реальність. Я думаю, що і зараз. Зараз Китай намагається використовувати режим Путіна як інструмент в своєму протистоянні з Сполученими Штатами. Але в залежності від ситуації, Китай буде міняти стратегію і тактику своїх дій. І ми це теж маємо враховувати. Да. Як Китай може діяти, тому що він, наприклад, не обов'язково може захоплювати території російські в Сибіру, того ж, але створити щось на кшталт ДНР і ЛНР, там, да, от такі маріонеткові квазідержави. Так що на Китай теж треба робити поправку, але так, щоб це дійсно відповідало інтересам стабільності, демократії, да, і прийнятного для нас майбутнього. Панове, я вам дуже дякую за розмову. Насправді, ми планували розмову про те, як буде розвалюватися Росія, але ви, здається, висунули обоє досить розумні аргументи на користь того, що не розвал, а радше трансформація, докорінна, але трансформація Росії, в тому числі в інтересах України і, ну, нашим глядачам судити, що для них ближче, який варіант. Але в будь-якому разі дякую, що ми поговорили про це. Так. Вважаю, що це важливо. Я нагадаю, що в гостях у нас сьогодні був Володимир Фесенко, політичний експерт, та Ілля Пономарьов, російський опозиціонер. Марафон «Єдині новини» триває. Мене звати Олексій Фадєєв. І продовжуйте дивитися марафон і допомагати Збройним силам України.